Наталія Шандрук з чоловіком та трьома дітками живуть у двокімнатній квартирі. До газопостачання їхній будинок не пристосований. Обігрівають приміщення електроприладами. Щоб малюки не мерзли, обігрівач працює цілодобово. Жінка бідкається, на сплату рахунків за електроенергію йде вся чоловікова зарплата. Обігріватися ми мусимо, бо квартира велика, у нас ця кімната трошки менша, та я більша. Її мусимо обігрівати, щоб дітям не було холодно, бо ноги померзнуть десь зразу або соплі, або що. Це від того, що температура не постійна в квартирі. Так як багато платить, то ми не в стані заплатити. Але відсирівші шпалери та грибок на стінах – це ще півбіди, каже мешканка багатоповерхівки Любов Макогон. Обмежує себе у всьому, пенсії ледь вистачає на їжу, чи не все віддає за електроенергію. І це попри те, що жінка постійно економить, періодично вимикає теплообігрівач. Виставляють з рахунки по 95 копійок, 95-76, то мені треба заплатити 2 тисячі. Я, як пенсіонерка, я такі гроші не спроможна заплатити, тому що пенсія 1000 гривень. Єстественно, ми мерзнемо і відключаємо. Така ж ситуація і в інших мешканців будинку. Показують рахунки за електроенергію. Найменша сума – 1000 гривень. Кажуть, не в змозі стільки сплачувати. Поміж тим знають, у зв'язку з відсутністю багатоповерхівці газопостачання, мають право платити втричі менше. Для цього треба передати до Національної комісії регулювання електроенергетики пакет документів від селищної ради. Однак, стверджують мешканці, папери ніяк не можуть зібрати. В цьому винен голова селищної ради, який не дав до цього часу ці документи. Ми зверталися до нього неодноразово. Натомість голова Гощанської селищної ради запевняє, практично всі необхідні документи були готові з позавчора. Документи відправлені за винятком поетажного плану. Поетажний план є, я сьогодні говорив із головним інженером БТІ, його треба зайти забрати, але за нього треба заплатити гроші. Чи буде їм позначення, чи не буде, це встановлює комісія і обленерго. Документи, які вони від нас вимагали, ми подали. Якщо тарифи не перерахують, кажуть люди, доведеться обирати або сидіти в холодних квартирах, або голодними. Бо ж сплачувати стільки вони просто вже не мають грошей. Анна Махно, Ігор Прокопчук, новини Рівного.